Вже майже рік керівництво удару обіцяє розрахуватися із агітаторами і працівниками штабів. Людям увірвався терпець. Вони вважають, що їх ошукали і прийшли пікетувати Хмельницьку обласну організацію політичної партії «Удар». Символ нашої акції – лапша, яку ми зняли з своїх ушей, яку нам навішали руководителі штабів. Лише у Хмельницькій області політична сила не розрахувалася із понад 2000 співробітників, запевняють екс-ударівці. Тут стоїть питання вже не тільки боргів, тут стоїть питання довіри, тому що якщо сьогодні при першій же можливості удар кинув людей, настільки своїх же ж працівників, то як можна довіряти людям таким владу? В межах України борги сягають мільйонів гривень, стверджують вони. Как минимум 10 областей уже заявили о том, что с ними не рассчитались. Это, поверьте мне, это тысячи людей. Обещали и ничего не выполнили. Ни своих обещаний ни перед членами комиссии, ни перед агитаторами, которые били ноги, ходили по квартирам, ходили по домам, разносили агитацию, стояли в палатках. Никто, большому сожалению, из этой европейской партии даже не задумался о том, что с этими людьми надо оформить европейские отношения. То есть заключить временный трудовой договор. К сожалению, мы шли на это, осознанно веря в личность Кличко. Сейчас нас назвали просто провокаторами. У Хмельницькій обласній організації політичної партії «Удар» заборгованість заперечують. Мовляв, люди працювали за ідею і політичні гасла партії, і гроші їм за це ніхто не обіцяв. На сьогоднішній час немає у партії якоїсь такої заборгованості. Це офіційна позиція партії, мені я не можу додати щось. Не тому, що не хочу там. Є офіційна позиція партії, все. Заборгованості немає. Все. Всеукраїнська кампанія «Тримай удар» розпочалася в Києві 25 вересня. У її рамках представники з усіх областей протягом 2 місяців збиратимуть підписи серед ошуканих співробітників «Удару». А фінальну частину кампанії запланували провести в столиці напередодні саміту ЄС у Вільнюсі 25-27 листопада. Тоді експівробітники штабів партії зі всієї України передадуть зібрані підписи лідеру партії Віталію Кличку з вимогою повернути борги.